так багато поколень за мою чоловіку. І за ще фундальний проект, який він дав. І рік не прийшов ще, і я так забутим. Не розумію. Вони вже зрозуміли, я вже спілкувалася, вже свої думки. Висказала, в принципі, все, що хотіла. Я просто, мені вибачення не потрібно, але я просто вимагаю, просто, щоб вона просто більше така не повторювалась, щоб більше не отримали ні батьки, ні дружинних відповідок, тому що, кажу, комусь це може просто поплакати, хтось може лікарню потрапити від нервового зриву, а хтось може де бути на небо полетіти до свого сина чи до дитини.